Багатоповерхівці в корабельному районі протікає дах. Миколаїв презентував книгу «Люди сірою зоною». Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. В корабельному районі жителі п'ятиповерхового будинку змушені виїжджати з власних квартир. Причиною є дах, який протікає. В квартирах верхнього поверху під час дощів горить проводка. Тетяна Кучер прописана в будинку на вулиці Короткій, 24А. Її квартира розташована на п'ятому поверсі. Показує, як зараз виглядає її житло. Жінка змінила місце проживання. Від постійної вогкості в квартирах розповсюджується грибок та пліснява. Стан квартири самі бачите, грибок. Тут прописані та проживають багатодітна сім'я, моя донька з зятем, ветераном АТО, троє дітей. Ми змушені на сьогодні винаймати квартиру. Ви самі бачите, що це грибок. Тут жити неможливо. Через те, що протікає покрівля, в жильців будинку в квартирах горить проводка. В електрощитах під'їздів під час дощів замикає проводка. Про це говорить Станіслав Черчукан, який живе поверхом нижче. Пожежа була в моїй 53-й квартирі. Замкнула електропроводка. Від затікання води ось так ось пішла на щит і спалахнула шпалера. Вирубували стінку, щоб знайти, де прорвало. Погоріли дроти. Будинок знаходиться на балансі комунального підприємства «Океан». Жителі звертаються до цієї установи щодо ремонту покрівлі з 2017 року. Поточний ремонт не входить у тариф, пояснює директор комунальної установи «Океан» Володимир Гаркун. Також у жильців є заборгованість по квартплаті – близько 40 тисяч гривень. Ми вважаємо, враховуючи те, що по цьому будинку немає позиції поточний ремонт і така велика заборгованість по квартирній платі, то те, що ми можемо зробити найближчим часом, це тільки усунути аварійну ситуацію малими силами. Тобто замазати місця протікання мастикою і заклеїти їх на 2-3 місяці – це може допомогти. В «Океані» жильцям запропонували укласти комерційну угоду, тобто внести поточний ремонт в тариф. Зараз люди платять 2 гривні 88 копійок за квадратний метр. Додавши поточний ремонт, цифра становитиме близько 4 гривень. Будь-які ремонтні роботи розпочинають раніше в тих будинках, де процент оплати комунальних послуг вищий, говорить Володимир Гаркун. Угоди про внесення до тарифу поточного ремонту поки не уклали. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Авторка книги «Люди сірої зони» презентувала своє видання у Миколаєві. Це збірка свідчень про анексію українського Криму, над якою працювала кримська журналістка Анна Андрієвська і співробітниця Українського інституту національної пам'яті Олена Халімон. Співавторка книги, співробітниця Українського інституту національної пам'яті Олена Халімон розповіла, що у виданні міститься 57 історій свідків подій у Криму 2014 року. Ці історії абсолютно різні, тому що люди абсолютно різні, і вони по-різному переживали той гострий період анексії Криму, який відбувався у 2014 році. Але що цих всіх людей поєднувало? Емоції. Коли люди розповідали про те, як вони це переживали, одні плакали, інші просили попити води, тому що треба було зробити перерву. Ті, хто палили цигарки, виходили палити цигарки, тому що це емоції, це негативні емоції, це страждання для багатьох людей, це страждання, через яке вони пройшли, випробування, вони і досі піднімаються над цим випробуванням, над всіми цими випробуваннями долі, і це насправді непросто. Різна також вікова категорія героїв книги – від школярів до людей, яким на той період було 65. Це і пересічні громадяни, і держслужбовці, і підприємці, і прокурори. В основному ми намагалися не лише фактаж записувати, а й показати, чому, що таке анексія, чому таке не повинно повторитися. Цією книжкою ми хочемо застерегти, щоб люди, які ще досі вірять, що «Руський мір» чи «Руська весна» – це щось хороше, позитивне і якесь покращення несе – ні, абсолютно. Абсолютно. Люди змушені покидати свої домівки, чоловік і дружина розлучалися, діти окремо виїжджали, наприклад, на материк у Київ чи в інші міста, а батьки залишалися. І є багато таких сімей. Я знаю історії сімей, де два рідні брати не спілкуються вже більше 5 років.
Журналістка та кримчанка Анна Андрієвська каже, матеріали для книги збирали 1,5 року. Видали за власні гроші. У виданні зібрали факти також про переслідування людей, які були проти анексії Криму Росією. Частина свідчень нам дали люди, які досі проживають на окупованому півострові. Вони не називають себе. Є частина навіть тих, хто називає себе і живуть в Криму. Тобто люди нам зізнавалися, що вони вже настільки, їм вже настільки набридло боятися, вони втомились боятися, що вони кажуть, давайте ми зараз просто розкажемо це, і будь що буде, як вони казали. А не будуть нас переслідувати, значить будуть. А не будуть, то ми хоча б будемо знати, що ми про це розповіли світу за межами Криму, тому що там сьогодні існує дуже жорстка цензура, там багато яких тем табуюються. Ті засоби масової інформації, які там сьогодні працюють, вони не розповідають про обшуки, про допити, про переслідування людей з політичних мотивів. Під час презентації книги у виставковій муніципальній залі присутнім показали фільм Ігора Чайки «Острів Крим. Дежавю». Учасник презентації Андрій Дерун ділиться враженнями. Я гадаю, що така книга, як сказали автори, думаю, вони були праві, що така книга може стати в майбутньому як одним із доказів тих злочинів, які відбувалися там. Ми всі прекрасно розуміємо, що ніякого, по суті, референдуму законного там не було, і там було банальне захоплення влади за допомогою зброї. Я вважаю, що Крим був, є і буде українським. Коли він повернеться юридично, ми не знаємо, але для українців він завжди буде українським. Перша книга «Люди сірої зони» була презентована в Києві в червні 2018 року. Тоді її випустили тиражем в 1000 примірників. Згодом надрукували ще 2000 та безкоштовно презентують її в різних регіонах України. Катерина Балеєва, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Я передаю слово у студію «Нового дня». А ми зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Гарного вам!